Слава Україні, пані та панове, наш щопонеділковий незмінний протианглізм. Отже, сьогоднішня розмова про слово, тепер уже часто вживане, фрілансер. Фрілансер чи фрілансер. Але перш ніж ми перейдемо до аналізу значення цього слова у нашій мові і в англійській мові, згадаємо про одну унікальну постать нашої культури, у стосунку до якої саме це слово було вжито. Йдеться про видатну сучасну українську письменницю, не просто письменницю, а філософа і мислителя Ему Андієвську. Саме про Ему Андієвську було сказано, і сказано є у нашій Вікіпедії, що вона у якийсь там період працювала фрілансером на Радіо Свобода, чи то в Сполучених Штатах, чи то у Німеччині, це не так важливо. Але важливо, що той фах, який вона тимчасово обіймала, було названо цим новоанглізмом. І я собі так думаю, чи унікальний знавець української мови Ема Андієвська, якій цього року виповнилося 90 літ, чи краще 90 літ, вживала би у своєму мовленні цей новоанглізм фрілансер, чи все-таки вона дібрала би до нього український відповідник? А Ема Андієвська блискуче володіє англійською мовою, блискуче володіє німецькою мовою, а її твори перекладають англійською, німецькою, навіть есперанто, навіть ідиш і московською, навіть французькою, польською, португальською, і, як я вже сказала, іврит. Також на іврит перекладено твори цієї видатної сучасної мислительки, яку ідентифіковано в нашій Вікіпедії як фрілансера. Отже, що каже про себе сама Ема Андієвська? Це дуже важливо нам, власне, знати, аби зрозуміти, наскільки безглуздими є оці контексти вживання новоанглізмів, та ще й якщо вони стосуються таких видатних постатей нашої культури. Я вперше у своєму житті, каже Ема Андієвська, почула українське слово в Вишгороді, куди ми переїхали із Донбасу. А з Донбасу до Вишгорода родина Андієвських переїхала у 1936 році. Тобто маленькій Емі було тоді майже 6 рочків, менше, ніж 6 рочків. Там зі мною, згадує вона сама, 5-літнім дитинчам говорили 16-літні дівчаточка у вишиваних сорочках. Говорили українською з такою гідністю, як ніхто. І коли я мамі продемонструвала, як підхопила оту незнайому мову, мама сказала: «Не сміть, ребенок амужичується». І мама поставила маленьку Емоньку на коліна, аби вона більше ніколи не говорила цією мовою, цією такою щедротно багатою, яку так сучасники не вміють вивчити. Що далі, каже Ема Андієвська, мене зробила українкою несправедливість. Я не терплю несправедливості, каже ця видатна жінка, громадянка Сполучених Штатів Америки, мешканка Німеччини і українка з запасом українськості таким, що стане на кожного того, хто здатен цю українськість втримати. Але що далі, каже Ема Андієвська? Як це так? Пхе! Лише тому, що ті дівчаточка говорили оцією мовою. Ха! Я вам дам це пхе! Я все життя тільки українською мовою пишу. Тільки! А я могла б писати, якщо б хотіла, кількома іншими мовами. Вона присягнула собі, що ніколи не буде писати жодною іншою мовою, крім української. Власне, через те, що її мама колись ставила на коліна, через те, що вона почула українську мову у Вишгороді. А родом сама Ема Андієвська з Донецька. І ось про цю самодостатню українку –
і мислительку, що тепер на еміграції, зокрема у Мюнхені, справжнім домом для якої є мова, а не чи то Америка, чи то Німеччина, у Вікіпедії зазначено, що вона працювала фрілансером на Радіо Свобода упродовж 59-63 років. Не знаю, чи як би поставилася пані Ема до цього нового англізма, але я думаю, що вона запропонувала би, звісно, що український відповідник. Хоча би тому, що мова є дім, у якому я живу. І в моєму домі є мої речі, передусім, а не чужі. Бо я багата на свої, і чужих не потребую. Але що ж все-таки означає в англійській мові це слово? Ми ж з вами домовилися, що паралельно вивчаємо дві мови, і англійську, і українську, але не змішуємо їх, так як не змішуємо коньяк із пивом, а молоко із, наприклад, узваром. Отже, англійська сполука «фрілансер» – це багатозначна лексична одиниця. Перше значення – це найманець. Друге значення – це політик або журналіст, що не належить до якоїсь партії або редакції, де прикметник «фрі» загальновідомий для українців сьогодні, зокрема в контексті фріхенд, себто коли ви вільно йдете вулицею і розмовляєте телефоном, не тримаючи його в руках, так? Отже, фрі – це означає вільний, це невимушений, це добровільний, це незайнятий, це звільнений, а далі, які розсипи наших синонімів – це щедрий, це багатий, це значний, а далі ще ліпше – це безкоштовний, це відкритий – і це доступний. Не менш цікавий другий складник цього слова, що означає «лансер» від «ланс». А тут вже помогла англійській мові латина. І ви зараз побачите, де тут ця латина є. Отже, перше значення «ланс» – це є спис або піка. Друге – це воїн зі списом. Третє – це «ості» або «остень» – риболовецьке знаряддя у вигляді списа. Четверте – це «ланцет». Ось воно оце ланцет і англійське ланцер з латинською основою. Хірургічний інструмент з двосічним лезом. І історичне кавалерист із пікою. Вперше цю словосполуку або слово композит фрілансер вжив видатний шотландець Вальтер Скотт у своєму романтичному творі, який ми всі прочитали, цей твір називається «Айвенго». І в якому значенні Вальтер Скотт вжив це слово? У значенні воїна зі списом, але цей воїн має свій спис. І нікому не стоїть в ласку, аби йому дали зброю. Інакше кажучи, це вільно найманий стрілець, воїн зі своєю зброєю. Ось таке первинне значення цього слова – фрілансер, яке ми сьогодні вживаємо у іншому значенні, але базуючись на понятті вільного. З огляду, шановне панство, на сучасні обставини відбулися процеси десемантизації цього слова, і з цієї історичної лексичної одиниці ми отримали мирний фах, а саме самовільний пошук роботи чи одночасно кількох робіт без укладення довготермінової угоди, інакше кажучи, позаштатного працівника. Себто, нашою мовою, це розкішно. Вільнонайманець або вільнонайманий, або субстантивована форма прикметника, або іменник, ускладнений суфіксом вільнонайманець. В Україні зазвичай ці вільнонайманці виконують роботу віддалено, а не дистанційно. Ще один класний український відповідник – віддалено і зазвичай через інтернет. Але ми повертаємося до того, з чого розпочинали нашу бесіду. Ми повертаємося до геніальної Еми Андієвської. Отже, у випадку з Емою Андієвською вона, будучи географічно віддаленою від України, живе в самому серці її мови, з якої, як ніхто з усіх наших письменників,
творить унікальні ядра саме українських питомих, а не запозичених слів. Я не можу втриматися, аби щось від Еми Андієвської вам сьогодні на хвилі непотрібного фрилансера зацитувати. «Вели штурпачу в мозку, притьмом згинуть. Втомилась плоть од вічних перегонів добра і зла. Душа в суцільних гулях, самі піски, суцільна німота, ні злетів, ні осяянь, ні мети, усе з нуля. І бевсь, що цілить втир». Отже, Ема Андієвська слушно каже нам, що кожна доба інакше унаправлює свої ліхтарі на ті самі явища, як у випадку з історизмом від Вальтера Скотта «Фрілансер». Наша доба унапрямила світло на це слово в зовсім іншому значенні. А далі Ема Андієвська каже таке. «Масовості не завжди доступний дух. Ми не маємо масових переглядів нашого протианглізма. І не прагнемо, бо, повторюю ще раз, масовості не завжди доступний дух. До духу йдуть лише одиниці. Хоч теоретично це може робити кожен, але теоретично. І все ж не кожному може бути зрозуміло те щось, що має велику вартість. Почули, панове? Не кожному може бути зрозуміло те щось, що має велику вартість. Я вважаю, каже велика Ема Андієвська, що не треба писати всім для всіх, а писати так, як кожен, зокрема, має в цьому свою потребу. Ось і ми робимо це так, як і маємо в цьому нашу потребу – вилущувати з горіха сховане зерня нашої мови і шукати питомих українських відповідників до абсолютно непотрібних запозичень. Отже, не кожен уміє віднайти свій дім через своє слово, бо не кожен вільний і щасливий власник, себто вільно найманець, а не фрилансер. До зустрічі в наступному проти англізмі.